Привіт всім! Це дядя Коля, Суб-2101. Ви в мене на каналі. А це хіт-парад халтури. Колись я вже починав цю рубрику в самому началі существування канала. Там було відео про мічика-держатель. Ну, а це друга серія, наверное. Якщо я нічого не забув. Короче говоря, нужно мені прорайберити шкіф для гріндера. Я себе покажу. Отакий шкіф для гріндера. Тут діаметр 14 мінус 5 соток, і треба підігнати це діло під двигатель. Ну, такий от мене шкіл, ніяк не нарадуюсь. В общем, це діло треба підстроїти під двигатель, щоб воно, значить, сиділо на ньому плотно, під якорю. Фу, купив я на базарчикові, у нас у Валках, отакий от розвертку чи райбер. Короче говоря, гайки обидві затянуті. Затянуті. Беремо за кожне лезвіє, от воно тут люфтить. Одне люфтить, це слабше. Це люфтить. Це перо лезвіє люфтить. Це почти не люфтить. Це почти не люфтить. Оце не люфтить. Оце вперлося. Прелесно. Ето прелесно. Отут десь в одному місці я знаходив, що воно стукнуте. І що ви думаєте? О, ось отут. Ось отут, ось воно стукнуто. Ось. Воно просто одігнулося. Ну яка це закалка? Я просто не розумію, що це, бронзу чухати. Ну це ще не саме страшне. Саме страшне воно ось отут ось знаходиться. Отут от. Я не знаю, як його роблять. Отут от рівна частина. Отут рівна, таке наче прошліфована. А це переходна. І от таке ощущення, що хтось його на точилові брав і просто стирав. Причому стирав невдало. В ітогі остається бугорок ось отут, на цьому місці. Тут, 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 тут. І от я його коли вставляю сюди, для того, щоб прорайберити, воно починає гризтися цим зубом, оцим виступом. Що з ним робити? Я зараз його на точилі, звісно, підправлю. Ну, а, кстати, отак от воно ще починає захвачувати там. Ой, дав за цю штуку 100 гривень чимось. Ну, воно того не стоїть. Так, в общем, я цю штуку розібрав. По длині, отут ось так, підчухав трохи на точилки. Вон там поубирав, а тут заусенців, щоб їх не було. І змірив длину. Длина на всіх виходить одинакова, 64,5 мм. Но, опять же, но, заточка зроблена, я не знаю, везде разно. Оці хвости, дивишся, як сточені. Все везде по-разному зроблено, зовсім. Но саме кепське, це отут, от, саме таке фігове. От один стаканчик, а ось другий стаканчик. І то на ньому там вигризано. От воно і виходить, ну, тоді як стає на таке положення, починається тіліпатися лезвіє. Грустно і печально. Коротше говоря, зажимати треба все станок. Робити, питатися конус. От тут знімати обов'язково фаски з однієї сторони, з другої, на цих краях. Для того, щоб воно не гризло само себе. Ну, така от халтура. Сам наш райбер, він же розвертка регулируємо, являється оправкою для проточки. Зажимаємо її в прямих кулачках і протачуємо оці от конусні поверхності. Ну це якось отак, от, в принципі, должно получитися. Гладенько, акуратненько. Так, як воно должно ізначально бути. Зараз я їх переворачую, міняю містами, роблю конусно з другої сторони. Тоді займемося зняттям фасок із режущих лезвій. Так от получається, торцану з цієї сторони, щоб воно гладенько було, а то якесь літьо непонятне. Кстати, звертаємо увагу на різець. Отака от стружка пилеобразна підказує, що це якийсь чугун. Так що великих усилій тут прилагати не надо. І будемо на лезвіях робити фасочки, щоб воно не різали оці от гайки. І що ви думаєте, що воно стало нормальним? Ні. Скільки я за ним подобався, он це лезвіє дрожить, все плотно, оце трошки дрожить, де внизу плотно і те плотно. Що робити? Слов просто нема. Пробувати їх якось комбінірувати містами.
Ну, така от дешева розвертка. Вот такая вот штука получилась. Теперь лезвия стоят плотно. Сейчас я их попробую обкатывать. Ну что, коллеги, будьте уважні, когда купуєте такий инструмент. Будьте готові до того, что 2 часа вашего времени будет потрачено на то, чтобы привести в чувство вот такую вот штуку. И то не факт, что она начнет работать нормально. Посчитайте, сколько стоит 2 часа вашего времени. И добавьте до 100 гривень, которые дали за эту штуку. Не купуйте дешеве барахло, купуйте якісний інструмент. З вами був дядя Коля, СУБ 2101. До нових зустрічей!